Вітаю, друзі. Скажу вам відверто, що написання кожного чергового випуску дається мені все важче і важче. З кожним новим днем війна стає все дедалі жахливішою і жорстокішою. Росія показує весь свій цинізм, всю свою низькість, всю підступність, відсутність будь-чого, що може бути пов'язане з людськістю, садизм. Тому і важко щось говорити, коли ти зустрічаєшся з цим щодня. Важко щось казати, коли дивишся чергові новини, і знову бачиш руїни, де під завалами знаходяться люди. Що можна сказати, коли ти дивишся на обличчя діток, які загинули за останні кілька тижнів, і дивишся на вбитих горем батьків, які втратили свої сім'ї? Особисто мене це просто вибиває з колії, мабуть, так, як і вас. Тому що ти розумієш, що насправді ти безсилий чимось зарадити. Немає сенсу давати якогось пояснення тому, що відбувається. Бо насправді на такого рівня питань у нас з вами немає відповідей. це знаходиться поза межами нашого розуміння. Це взагалі не вкладається в людську свідомість. І я тепер розумію друзів Йова, розумію їхні почуття, коли вони побачили все нещастя, у яке він потрапив, коли дізналися, що він втратив десятьох дітей. Написано, що сиділи вони з ним на землі сім день та сім ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий. І, мабуть, для Йова краще було б, якби вони взагалі нічого тоді не сказали, просто помовчали і пішли. За всім тим, що спіткало Йова, стояв сатана. Це він працював через людей, серця, яких були відкриті для нього, через людей, які були одержимі його духом. Серед тих людей, які тоді завдали йому шкоди, згадуються халдеї. Це були люди, які згодом завдадуть великої шкоди також і Божому народові Ізраїлеві. Це були злі, напищені, заздрісні люди. Нещодавно ми тут в Трансвітовому радіо досліджували книгу Даниїла. і ми знову зустрілися там з цими людьми. Друзі Даниїла зазнали лиха від халдеїв. В третьому розділі написано, а цього часу наблизилися халдейські мужі і доносили на юдею. Вони донесли, що юнаки не вклонялися бованові. І за це ті були вкинуті до вогненої печі. Сьогодні вчинки росіян нагадують мені вчинки жорстоких халдеїв. Таке зло, яке чинять росіяни, можуть чинити лише демонізовані люди. Ми воюємо з демонами насправді. І цікаво, що в Біблії таке написано про те, що має бути війна демонів і святих. Можливо, це і є ілюстрація того, як все це має відбуватися. Цікаво, що на сторінках книги Даниїла остання світова імперія представлена саме в образі звіра. Дуже символічно. Демонізовані люди мають звірячу внутрішність. Ось як про це написав Пророк. По тому я бачив у видіннях тієї ночі аж ось четвертий звір. Страшний і грізний та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби. Він жер та торощив, а решту ногами своїми топтав. І він різнився від усіх звірів, що були перед ним, і мав десять рогів. Але виявляється, що цей звір це насправді люди, багато людей, ціла імперія. Але при цьому в серцях всіх цих людей був відсутній Бог. І Через це там був присутній диявол. Дуже просто. Такі люди, в серцях, яких присутній диявол, не здатні ні на що добре. Вони здатні лише на те, щоб жерти, трощити, а решту топтати ногами. І це те, що робить сьогодні Росія в Україні. Таке можуть робити лише одержимі демонами люди більше ніхто. І як ми бачимо, подібне вже не раз траплялося в історії. І на подібних прикладах Бог показує. Що невдовзі має прийти на весь світ, не лише в Україну. Тому що в переважній своїй більшості, як це не прикро усвідомлювати, людство категорично відкидає Бога і Його заповіді. І результатом цього стає демонічна одержимість всього людства. Ось де справжня трагедія світу. До речі, на сторінках книги об'явлення теж описаний звір. І він дуже схожий саме на того, якого описав Даниїл, це тринадцятий розділ книги об'явлені. І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів. А на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна. До Рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов левича паща. І Змій дав їй свою силу і престола свого, і владу велику. Ви помічаєте схожість між тим, що написано в Даниїла, і тим, що написано в Об'явленні? Десять рогів там, і десять тут. Цей звір, який описаний в Об'явленні, уособлює в собі рися, ведмедя і лева. І цікаво, що цих три звіра були описані також і Даниїлом, в сьомому розділі. Виходить, що вони нікуди не поділися. І тепер в об'явленні всі ці звірі уособлюються в одній звірині, яка є ніким іншим, як Антихристом, головним завданням якого є боротьба з усім без виключення, що має відношення до Бога. Особисто в мене. Лише така відповідь на питання, чому сьогодні гинуть дітки в Україні, зокрема з християнських родин. Бо це вже не перша, з якої загинули дітки. Все це ініціює диявол. Він шукає таких людей, які стануть знаряддям в його війні. І сьогодні він знайшов це в росіянах. Насправді, це війна не просто проти України, це війна диявола проти Божого народу. І в цій війні, на жаль, Бог дозволяє дияволові отримувати перемоги, як це не дивно для нас виглядає, і як це не прикро усвідомлювати. Це схоже на те, як і в історії з Йовом, Бог дозволив сатані дощенту знищити все, що мав цей праведник. Все. Сьогодні Україна опинилася, як той Йов, без нічого. Цікаво, чи зневажимо ми Бога, подібно до того, як радила зробити Йову його дружина? І сказала йому його жінка, ти ще міцно тримаєшся в невиності своїй, прокляни Бога і помреш. Помреш і не будеш більше мучитись. Пам'ятаєте, що відповів Йов? А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Дав би Бог! Всім нам сили витримати це випробування так, як свого часу витримав Йов і не зневажити Бога. Бо насправді, дуже часто ми отримуємо серйозні поразки у війні з сатаною і не розуміємо, чому так трапляється. Як в книзі пророка Даниїла, так і в об'явленні написано про те, що диявол матиме часткову перемогу у війні зі святими. Так написано. В сьомому розділі Даниїла Написано, я бачив, що цей ріг вчинив бій з освятими і переміг їх. І про те ж саме йдеться в книзі об'явлення. І їй дано провадити війну з освятими та їх перемогти. І їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. Зверніть увагу на два дієслова дано, які зустрічаються в цьому тексті. Написано, що їй дано провадити війну зі святими і їй дана влада над усією землею. А тепер подумайте ось над чим. Хто, на ваш погляд, дозволив звірині мати владу над кожним племенем і народом, якщо в Слові Божому написано, що всяка влада від кого? Від Бога. Виявляється, що це Бог дозволив сатані воювати зі своїми святими. І отримати в цій боротьбі перемогу. І це він дозволив йому мати владу над цією землею. Той самий Бог, який свого часу дозволив сатані зруйнувати і знищити все, що мав Йов, дозволив тепер йому отримувати перемогу. Чи можемо ми при цьому знайти відповіді на наше питання, чому? На жаль, ні. Бо і в Йова відповідей теж не було. Але ми сьогодні маємо Біблію, і ми знаємо, що Бог. Робить все правильно. Ми знаємо, що він ніколи не помиляється, бо він Бог. І ми знаємо, що в кінцевому результаті все буде саме так, як постановив він і як вирішено на небі. Хоча наразі ми бачимо лише смерть і розруху, яку чинить диявол, і при цьому використовує Росію. Але при цьому ми маємо усвідомити, що все це одночасно відбувається з Божого дозволу. Як би це не прикро було нам визнавати, Бог не є ініціатором зла. Це не була його ідея знищувати Йова і тепер Україну. Це була ідея диявола. Але в той же самий час це його слова, Божі слова. І сказав Господь до Сатини: ось усе, що його у твоїй руці. Тільки на нього самого не просягай своєї руки. І пішов, Сатана. Від лиця Господнього робити свою чорну справу. Бог відповів на прохання диявола дозволом. Чи могло статися щось подібне і по відношенню до України? Ми цього не знаємо. Але припускаємо, що могло. Але це не один такий текст, наприклад, в книзі Йова, який говорить про те, що Бог дозволяє злу панувати в цьому світі. Наприклад, в шостому розділі об'явлення ми читаємо ось що. І коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали, і вони закричали гучним голосом кажучи: доки святий і праведний, владико, не судиш і не мстиш за нашу кров тим, що живуть на землі, і дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, щоб. Спочити ще трохи часу, доки не сповнять числа їхні співслуги та їхні брати, що ще мають бути вбитими, як і вони самі. Ви просто поміркуйте, про що тут йде мова? Душі, вбиті, за Боже Слово, волають до Господа про помсту. А у відповідь чують: зачекайте, бо загинули ще не всі з вас. Іншими словами, існує певна кількість людей. Які ще мають загинути за свідчення про Бога. І Господь при цьому не забороняє сатані звершувати цю свою криваву справу. І це насправді те, чого ми не можемо зрозуміти тут на землі, і це те, від чого насправді нам дуже важко. Господь у своєму слові говорить про те, що навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтесь. Каже він, вартніші ви за багатьох горобців. І одночасно з цим він говорить: не бійся того, що маєш постраждати. Ось диявол має посадити декого з вас до в'язниці. Зверніть на це увагу. Диявол садить до в'язниці, щоб ви були випробувані і матимете лихо 10 днів, будь вірний до смерті. І дам тобі вінець життя. Як ви можете співставити ці тексти? У вас одночасно пораховане навіть волосся на голові, і разом з цим ви можете загинути за свої переконання від диявола, якому Господь не забороняє це робити. Відповідь на це питання особисто в мене лише одна. Бог контролює в цьому світі все до найменших дрібниць, включаючи волосся, і в тому числі дії диявола. Оце все, що Бог мені відкрив. Бо коли він сказав сатані стосовно Йова, ось він у руці твоїй тільки душу його бережи, то сатана не міг переступити через цю межу. Саме тому ми з вами сьогодні маємо тисячі свідчень, коли Бог над природнім чином зберігав життя людей як на фронті, так і в тилу. Ми не можемо заперечити, що це була просто випадковість. Коли не вибухали снаряди і ракети, коли люди йшли мінними полями, і міни не вибухали, коли осколки оминали людей стороною, ми не можемо цього заперечити, бо це очевидний факт. І одночасно з цим ми бачимо смерть сотень невинних діток. І ми розуміємо, що Бог був присутній також і при їхньому вбивстві, подібно до того. Як він знав про вбивство первістків у Віфлеємі, і про це було виголошено в пророцтві? Бог не відволікся у якихось справах, коли це коїлося. Він все бачив, він все знав. І ось що нам потрібно знати при цьому? Бог не залишить без відплати тих, хто вчинив всі ці злочини, вбиваючи невинних людей. Росіяни демонструють свою звірячу, демонічну сутність, але це не залишиться без помсти. Свого часу Бог не схопив Каїна за руку, коли той скоїв вбивство свого брата. Він попередив його не робити цього, але вбивство не зупинив. Коли Каїн звершив свою чорну справу, Господь сказав йому, що ти зробив. Голос крові брата Твого взиває до мене з землі, а тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров Твого брата з Твоєї руки. Бог не залишить людину без відповідальності за скоєне. Жодної людини, яка скоїла злочин, Бог не залишить без відповідальності. Як не залишив без відповідальності, Каїна. Бо кров людей кличе до Господа завжди. Як ви думаєте, друзі, а кров цих маленьких українців, які були жорстоко вбиті росіянами, хіба вона не кличе до Господа про помсту? Вона теж кличе ще як? Цікаво, про що ви молитеся, друзі, коли дивитеся на фото цих маленьких діток, які загинули від вибухів ракет в Кривому Розі. В Одесі, у Львові, в Сумах. Про що ви думаєте в цей момент? Про те, як би благословити злочинців, які це скоїли? Молитися, що Бог віддав їм добром за зло? Чи молитися про помсту? Чи знаєте ви, що молитва про помсту не протирічить біблійному вченню? Навпаки, ця молитва відповідає Духу Біблії? Бо однією з характеристик Господа Бога є його характеристика як месника. У посланні до Солоня написано, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Господь не залишить без відплати жодної кривди, тим більше, Вбивство невинних дітей. Якщо ви хочете знати, то апостол Павло теж молився про помсту своїм ворогам. В другому посланні до Тимофія читаємо такі слова. Олександр Коваль накоїв мені багато лиха, хай віддасть йому Господь за його вчинки. Просто подумайте, Олександр Коваль, він же не вбив жорстоким способом дітей апостола Павла. Швидше за все, він, можливо, був причетний до якихось тортур апостола або до його ув'язнення чи обмеження в служінні. Але про смерть тут не йдеться. І тим не менше, як ми бачимо, апостол не благословляє свого кривдника, не розпинається в любові до ворога, як це одразу ж навчають нас робити любителі руського міра. Апостол. Кличе до Бога про що? Про помсту. І це не один такий текст в новому заповіті. В другому посланні до Солонян цей самий апостол пише, бо то справедливе перед Богом віддати утисками тим, що вас утискають. Як ви бачите, і тут не йдеться про любов до ворогів, повернемося знову ж таки до книги об'явлення. Поміркуйте. Душі вбитих за Слово Боже чомусь не кричать до Бога про помилування для своїх вбивців, не просять благословення для своїх ворогів. Вони просять про що? Про помсту. Доки святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров тим, що живуть на землі, ось якою насправді є їхня молитва на небі. Здавалося б, там, у вічності, вони мали б навчитися правильної молитви, молитви про благословення для своїх вбивців. Але, як ми бачимо, цього немає. Прохання про помсту це насправді те, якою і має бути молитва до Бога стосовно тих, хто коїть беззаконня. Бо, на жаль, беззаконник тільки через жорстоке покарання може навчитися правді. Тільки через скрутні обставини, в яких він опиниться, він може покаятися згодом, ніяким іншим чином не можна вплинути на серця таких зіпсованих і жорстоких людей. В книзі Пророка Ісаїї написано, якщо нечестивий буде помилуваний, то не навчиться він праведності, буде злодіяти у краї правих, і велич Господа він не побачить. Ось чому варто молитися не про помилування для росіян, а про покарання для них. Бо нечестиві не оцінюють помилування. Вони чують лише тоді, коли покарання торкається їхнього тіла. Саме тому, зокрема, книга псалмів переповнена псалмами, в яких міститься прокляття нечестивим, псалмами, які кличуть про Божу помсту для них. «Віддай їм за їхнім учинком. І за злом їхніх вчинків згідно з ділом їхніх рук ти їм дай, верни їм заслужене ними. Бо вони не вдивляються в чинність Господньої діла його рук, нехай їх поруйнує і нехай не будує він їх. Ось виявляється, як молився Давид. Хіба ми не можемо молитися такою молитвою? Бог в своїй справедливості, він ніколи не змінювався. Навіть якщо зараз новий заповіт і люди чинять беззаконня. Причому такі беззаконня, які не вкладаються в наш розум, Біблія не заперечує того, що потрібно кликати про помсту від Бога на таких людей. Про помсту, а не про благословення. Насправді, Божа помста це і є тим єдиним в даному випадку інструментом, який Бог. Може використати для того, щоб зупинити людину на її гріховному шляху і згодом врятувати її. І це стосується як окремої людини, так і всього народу. І коли ви читаєте Біблію, маючи це на увазі, то ви побачите багато прикладів того, як саме це відбувалося на практиці. Вже згаданій книзі Йова, до прикладу, записані такі слова. Бо Бог промовляє і раз, і два рази, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її, і він гордість від мужа ховає, щоб від гробу повстримати душу його, а живає його, щоб не впала на Наратищем. І карається хворістю він на постелі своєї, а в костях його сварка міцна. Постає питання, для чого Господь чинить все це лихо з людиною? Відповідь очевидна, щоб від гробу повстримати душу Його. А як це відбувається на практиці, ми можемо побачити знову ж таки в книзі пророка Даниїла, яку Нещодавно досліджували. Це трапилося з царем на Двічі царю снився сон, через який Господь хотів сказати йому, що насправді це від Господь, а не на Це він головний в цьому світі. Але пихатий цар не зважив на це. І ось що його спіткало. Читаємо в четвертому розділі такі слова. Цар заговорив та й сказав. Чи ж це невеличний Вавилон, що я збудував його на дім царства міцю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос. Тобі говорять царю на вуходоносоре, оце царство відходить від тебе і від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє. Тобі дадуть на їжу траву, як волам. І сім часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній і дає його тому, кому хоче. Тієї хвилини виконалося це слово над Навуходоносором, і він був відлучений від людей і їв траву, як воли, і його тіло зрошувалося з небесної роси, аж його волос став великий, як пір'я орлини. А його пазурі, як у птахів. Я молюся, що подібне спіткало також і росіян на чолі з Путіним, щоб вони були глибоко упокорені і нарешті покаялися у своїй гордості і усвідомили, що Бог противиться гордим, а смиреним дає благодать. Зараз ми досліджуємо книгу Пророка Наума. І в цій книзі теж розкривається та ж сама послідовність спочатку пиха. Гордість, жорстокість, а потім покарання і упокорення. В книзі пророка Наума проголошується суд для Ніневії, столиці Асирії. Це була могутня імперія на той час. Імперія, яка дуже жорстоко пригноблювала в тому числі ізраїльський народ. І вона взяла в полон північну частину ізраїльського царства. Ось які слова пророк Наум проголошує до Ніневії, і накаже на тебе, Ашуре Господь більш не буде вже сіятися з твого імення, з дому Бога Твого я боввана та ідола витну, зроблю тобі гроба з них, бо ти став легковажений. Наступний розділ: Ось я проти тебе, говорить Господь Саваот, і попалю серед диму твої колесниці. А твоїх левчуків поїсть меч і повитинаю з землі грабування твої, і вже не почується голос Твого посла. Якби я хотів, щоб ці слова почули росіянці, почули і застосували їх до себе, бо вони сьогодні такі ж самі злі, якими були асирійці колись. Завершується пророцтво Наума такими словами: твої пастирі, царю асирійські. Поснули, лежать вельможі твої, твій народ розпорошився по горах і немає кому позбирати його. Нема ліку для лиха Твого, рана твоя невигойна. Всі, що звістку про тебе почують, заплещуть в долоні на тебе, бо над ким твоє зло не ходило постійно. Зверніть увагу на останні слова цього пророцтва бо над ким твоє зло не ходило постійно? Це ніби про Росію. Бо практично немає жодної країни, з якою б вона колись не сварилася, кого б не скубала, з ким би не воювала довкола себе. Всіх дістали росіяни своєю нахабністю і своєю жорстокістю. І такою колись була Асирія. Був час, коли Асирія була наймогутнішою державою на Сході. Весь Єгипет був підкорений Асирією. Ніхто не міг зрівнятися з її могутністю, і при цьому вона, як і Росія, відрізнялася неймовірною жорстокістю і цинізмом. Але приблизно за 600 років до нашої ери Асирія перестала існувати. Скажіть, чи знаєте ви сьогодні багато асирійців довкола? Я не заперечую, що вони десь є. Асирійці досі живуть на землі. І навіть... Існує Асирійська церква Сходу, але у них більше немає своєї країни. Немає Асирії. Її просто не існує. І це результат Божого покарання за жорстокість і гордість. Я молюсь про те, щоб Росія теж перестала існувати як держава. Щоб росіяни також були розпорошені по світі як асирійці, як би це не звучало сьогодні жорстоко. Але це згодом послужить для їхнього блага. Лише це зможе їх впокорити, навчити смиренню позбавити пихи. Як ви бачили, пророцтво Наума завершується словами всі, що, звістку, про тебе почують, заплещуть в долоні на тебе. Скажи тільки чесно, ви сьогодні плескали б в долоні, якби Росія розвалилася і перестала існувати як держава? Я буду чесним, я плескав би. Бо я побачив би в цьому виконання Божого суду над пихатими людьми. Я не знаю, чи це трапиться за мого життя. Але я більше ніж переконаний в тому, що це колись таки трапиться. Бо те, що проголосив Господь Бог, обов'язково збудеться. Хто яму копає, той в неї впаде, а хто валить мура, того гадина вкусить. Господи, віддай їм те, що вони зробили з нами. Віддай їм сторицею, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою. І нехай буде благословене Твоє ім'я, і нехай народи побачать Твою справедливість. Амінь.